Найближчим часом Україна підпише контракти на постачання зброї, техніки та обладнання з міжнародними партнерами. Адже в державі воєнний стан і зброя потрібна. Про це заявив міністр оборони України Степан Полторак. За його словами, кілька його колег, міністрів оборони держав-членів НАТО, відвідують Україну до кінця року, щоб оцінити ситуацію і надати практичну допомогу.